На Кіровоградщині з наступного тижня стартує другий етап щеплення від поліоміеліту. Триватиме він 2 тижні. Вакцинуватимуть дітей віком від 2 місяців до 6 років. За час першого етапу в області вакцинували 92% дітей, майже 50 тисяч. Це один з кращих показників в Україні. Нагадаємо, додаткову імунізацію проводять по всій країні через спалах цієї хвороби на Закарпатті. Влітку там зафіксували 2 випадки поліоміеліту у дітей. Вакцина надійшла в Україну як гуманітарна допомога від ЮНІСЕФ. Найбільш вразлива до поліоміеліту малеча до 5 років.